Всім привіт! Сьогодні буду робити до нарощування нігтя і покажу вам цей такий самий простий спосіб до нарощування без паперових форм, який підійде для новачків. І також цей спосіб буде кльовий, далі розповім для чого. Така фішечка і буде і лайфхак, як підправити свої нігті. Ось, наприклад, у мене нігті скручуються, коли вони відростають, вони починають скручуватися. Якби ти там не накладав того матеріалу, щось там підрівнював, щось там підправляв, все одно вже то не так виглядає, або треба буде нагепувати туди дуже багато матеріалу, а тоді спіднизу все випилювати, щоб то виглядало тактично, чи скажімо рівно, чи якось, як штучні нігті, скажімо, рівненькі, щоб були такі і гарненькі. Але ж ви знаєте, що не завжди хочеться дуже багато пиляти, щось робити. І сьогодні я вам покажу цей спосіб. Цей спосіб, в першу чергу, йде в нас до нарощування нігтів. Якщо вам треба там щось підламане, зламане, підлаштувати, підремонтувати. Ось, наприклад, я маю два зламаних нігтя, надламаних, один більше, другий менше, один на великому пальці, вже вам в кадрі тут може бути видно, він просто розшарувався і такий, як розетка, як рогатка. І ось же саме ремонт цього нігтя. Як ви бачите, у мене верхня форма вже накладена саме на ніготь. Тут я поспішила і не зазняла вам цей кадр. Це звичайне нарощування нігтів, можемо так сказати, але я його зробила жорсткою базою. Вона така більш рідкіша, м'якіша від гелю, але трохи жорсткіша від звичної м'якої, скажімо так, пластичної бази. Я попросту наклала матеріалу верхню форму трошечки більше за довжину свого нігтя. І більш тонкіше в мене вийшло ближче біля кутикули. Зверніть увагу, я зробила майже на повністю весь ніготь саме накладання цієї бази. І навіть якщо в мене трошечки там відколовся якийсь шматочок нігтя, то ж все одно я буду так робити, щоб у нас ось цей ремонт, скажімо так, дуже добре тримався, бо якщо ми там маленький якийсь шматочок будемо накладати, він може швидше просто відвалитися. А так в нас більша така частина йде під цією базою, і вона зцепка краще в нас виходить і краще буде триматися. Тобто маленький шматочок може швидше відірватися, ніж ми ось так зробимо на весь ніготь. Далі давайте попрацюємо пилочкою і трохи придамо цьому уваги. Можна це все зробити, звісно, фрезою, якщо у вас є апарати. Якщо його немає, то тоді краще все ж таки взяти пилочку, бо з першого разу зробити так, щоб нічого не пиляти, у вас взагалі не вийде. Як мінімум, доведеться все ж таки підпиляти форму. Але форму я зараз не пиляю, бо доволі такий тонкий шар. Чому я роблю більш тонкими шарами? Щоб не було якихось великих запливів, по-перше, під нігтем, по-друге, щоб не було зайвої якоїсь товщини. Далі я трохи підпиляла і ще додала тоненький шар бази. Тоді зняла липкий шар, і тепер я вже, коли в мене два шари бази, ніготь став такий більш трохи жорсткіший, товстіший, я можу підпиляти форму. Я буду пиляти собі квадрат. В принципі, ви можете розраховувати так, щоб зовсім трішечки, якщо у вас там збоку якийсь, де ремонт скол був, відколовся ніготь, то ви можете розраховувати так, щоб ви донаростили того нігтя, саме стільки, скільки у вас довжина натурального нігтя. Але, в принципі, краще зробити трохи довше і підпиляти. Ось тут я зробила трохи задовше, можна було зробити коротше, але не так прорахувала, трошечки ось кніпсером приберу довжину і підпиляю, скільки мені потрібно. Це ж таки гарний спосіб, якщо ви хочете зовсім зробити коротенькі нігті. Також роблю такими тонкими шарами, повторюю тому, що щоб не був затовстий в нас ніг. Бо якщо ми будемо робити більш довшу довжину, то, звісно, в нас ж зміститься наш вільний край далі, і матеріалу все ж таки бази буде напливати в ту частину, де ми зробимо коротший ніготь. По самий наш натуральний ніготь, то товщина там буде більше. Тому я робила ось такими тонкими шарами. Далі я підпиляла ніготь з торця, ви вже це побачили, далі бокові паралелі трохи підправляю. І так як ми працюємо пилочкою, все ж таки нам біля бокових валиків треба попиляти.
там нема дуже великих якихось запливів, тому що я працювала, повторюю, тонкими шарами. Якщо б ми накладали так, як по Лігелю, там би була б дуже велика сходинка, і пилочкою пиляти було б зовсім незручно. Коли робите собі манікюр, ви маєте ось таким чином повертати до себе нігот, щоб бачити, що у вас відбувається. Так як я роблю на камеру, тож повертаю, як мені більш-менш зручно. Пройшлася біля бокових валиків, подивіться, пилочкою треба працювати дуже м'яко і дуже делікатно, так як у нас там вже буде тонкий шар. І щоб ми не перепиляли наше нарощування, наш ремонт, щоб зовсім не спиляли ту базу і вона не почала відклеюватися. Дивимося, якщо десь щось там відтопирчується м'якою стороною, ще підпилюємо пилочкою. І коли вже все готово підпиляли, вам все подобається, я, бачите, час від часу все ж таки безворсовою серветкою прибираю пил, щоб бачити, наскільки там все гладенько, рівненько, чи мене то повністю влаштовує. Якщо щось не влаштовує, як бачите, ще підпилю, але дуже маленькими і делікатними рухами, бо так як це пилка і доволі груба в мене сторона, зараз можна взяти і м'якішу, щоб, повторюю, знов не перепиляти і щоб не пішли в нас вже на цьому моменті відшарування. Ну, а далі вже, коли я все підпиляю, обов'язково також треба прибрати пил, треба то все знежирити. Пил ви можете, в принципі, струсити і щіточкою, але я все ж таки прибираю пил безворсовою серветкою зі знежирювачем. Так більш вимальовується картина, наскільки там все гладко і добре підпиляно. Тож, бачите, пилкою можна все підправити, а можна, якщо ви вже володієте фрезою, робити то фрезою. Але якщо ви робите манікюр для себе і фрезер ще не брали, то можете так само зробити пилочкою, так як я, і не заморочуватись на тому. Бо база в нас м'яка, робимо тонкий шар, і великих якихось таких сходинок немає, які треба дуже довго пиляти. Але надломи, якісь кутики ви зможете підправити і відремонтувати, і навіть зробити невеликі нарощування нігтів, якщо ви то робите базою. Якщо ви зробите це ботилгелем, то буде ще набагато краще. По-перше, він жорсткіший, по-друге, ви зробите додатково ще укріплення. І це буде супер кльово. Коли вже мене більш-менш все влаштувало, я вже там нічого не пиляю, то я додаю ще третій шар бази. Спочатку промазую ось такий тоненький шар, щоб у нас була така слизька поверхня нігтя, щоб далі в нас добре розпливалася ця база. І тоді я ставлю трохи більшу краплю біля кутикули і розпреділяю її. І це вже шар буде такий більш вирівнювальний і вимальовуючий саме форму, яку нам потрібна. Далі, звісно, треба працювати пензликом. На жаль, я всього дуже детально показати не зможу, бо мені дуже незручно то робити на камеру. Ось таким чином ми біля кутикули, в сінусах і біля бокових валиків розпреділяємо рівномірно нашу базу. Дивимося, щоб десь не було дуже багато напливів, щоб все було рівненько, ніяких ямок, ніяких бугорків, нічого там не було. І далі після просушки, подивіться, в мене вийшов ось такий ніготь. Він набагато краще і симпатичніше виглядає, ніж якби я наклала базу відразу на нього зверху. По-перше, в мене вже там він понадламувався і в будь-якому випадку мені потрібно було вже з ним щось робити, ремонтувати. По-друге, так як він скручується, то все ж таки форма така в мене вже б не вийшла. Більш охайна і більш така, ну можна сказати, професійна. Так, вона більше вимальовує якісь чіткі лінії і більше показує нам форму. Далі я маю ще ось на середньому пальці також такий ніготь надломаний і також його треба робити таким же способом. В принципі, ви можете користуватись любим способом, можна робити полігелем, але я вам показую такий спосіб. Він доволі такий зручний верхніми формами, тож беріть на замітку і користуйтесь, кому то потрібно, хто бажає. Ще хочу додати, що в принципі можна зробити таку фішку і на наступних нігтях. Навіть якщо там ремонт не потрібен, а нігті у вас такі, як у мене, тоненькі і скручуються, і вже якби ви їх не вирівнювали, все одно не виглядає так на
картинці і взагалі в цілому так, як вам потрібно, то ви, в принципі, можете взяти верхні форми і так само попідправляти. Дуже далеко під кутикулу можете не заходити, не прикладати, і товстий шар там одразу на першому шарі верхню форму не накладати, а робити такими кроками, так як я, в три кроки накладання саме бази, то зробити. У вас буде гарний вимальовуючий такий ніготь. Під нігтем, подивіться, я нічого там не випилювала. В принципі, можете випиляти натуральний ніготь, але я того не робила. Там немає ніяких затьоків, немає ніякої сходинки і немає якоїсь великої товщини. Товщина мене в цілому влаштовує. Зробити тонкіше я не бажаю, нащо, то мені потрібен більш такий, ну, міцний ніготь, скажімо так. Він не товстий, там нема чого пиляти. Далі таким же чином, я повторюю, ви можете підправити і наступні нігті, щоб вони були більш як штучні, скажімо так, і всі однакові, всі красиві. Так що верхні форми – це кльовий лайфхак, можна робити і довгі нігті, і можна робити красиві охайні, і можна навіть це назвати вирівнюванням. Можна, звісно, зробити і більший шар, але якщо ви добре, можете розрахувати матеріал, щоб його не було забагато саме в верхній формі. То так теж можна робити і також прораховуйте, повторюю ще раз, щоб у вас саме де ваш натуральний ніготь, ви зберігаєте довжину, щоб у вас не було там забагато матеріалу. Ось таке сьогодні відео вийшло, якщо воно було вам корисне або сподобалось, ставте лайки та пишіть коментарі. А у мене на цим сьогодні все, до зустрічі в нових відео.